Ця урочистість, яку ми сьогодні переживаємо, має дуже таке велике значення для нас, католиків, тому що власне в нашій церкві це непорочне зачаття завдяки різним святим, особливо блаженні Ян Дуршкот впровадив це як навчання церкви. Не відразу це було прийняте, але згодом було це оголошено як догмат. Догмат непорочного зачаття і святої Діви Марії. Чому цей догмат має таке велике значення на нас, особливо посвячених Богу? Цей видимий спосіб, який особливо ти сьогодні, Вікторе, зможеш взяти участь в житті церкви, будучи видимим знаком. Думаю, що це Євангеліє від Луки, яке ми читаємо, яке дуже конкретно представляє цю подію благовіщення. Воно є дуже і сьогодні таким Євангелієм для тебе. Нам всім, які вже йдемо цією дорогою за Богом, так як Марія, слухаючи, зберігаючи в своєму серці слова Господні, воно нагадує про те, до чого ми є покликані. Як говорить нам святий Павло в своєму посланні до Коринтян, щоб ми пам'ятали про наше покликання, щоб ми придивились нашого покликання. Але для тебе особливо, Вікторе, сьогодні це є послання, яке Бог дає, щоб ти зрозумів сенс свого покликання і наново відкрив для себе дорогу, якою Господь поведе тебе. Перше, що особливе в цьому Євангелії, це те, що Євангеліє є дуже конкретне. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий конкретного міста до конкретної жінки, яка була заручена з конкретним чоловіком. Тобто в Бога ніщо не є випадкове і ніщо не є таке якесь зрозуміти, неясне. Все є дуже конкретне, ясне. Тобто в Бога немає випадків. Дорогі Вікторе, це є для тебе знак. Твоє життя, покликання, твоя родина, місце, де ти народився, родина, парафія, на якій ти зростав, священник, який Бог поставив на дорозі твого покликання, не є випадковим. Те все, що Бог вчинив в твоєму житті і чинить надалі, воно все має дуже особливе значення. Можна це зрозуміти і прийняти в повному вимірі тільки очима віри. Можна це прийняти як так, тільки тоді, коли ми будемо дивитися на Божу волю, так як Марія. Марія, коли входить до неї ангел, вона налякалася, вона не зрозуміла, може, не була готова до того, щоб прийняти таку волю Бога. Але так як ми сьогодні навіть читали в читанні під час утренньої молитви Бревіарія з Ісаї 43 розділу, що не бійся, ти мій. Це Бог сьогодні говорить тобі. Так само і ангел говорить до Марії. Не бійся, Марія. Благодатна ти. Повна благодаті. Кихай до мене. Це слово навіть важко перекласти нам сьогодні, щоб виразити її повноту цієї благодаті. Однак це слово, яке Бог сьогодні керує до нас усіх, а особливо до тебе, Вікторе, щоб ти зрозумів, що цей новий твій зовнішній вигляд, який буде знаком для всіх, який буде дуже конкретно підкреслював, ким ти є, до кого ти належиш, яке твоє покликання, яка твоя місія, він так само і внутрішньо перемінює тебе. Ти стаєш вже непривабною особою. Не тільки тим, який вчиться в духовній семінарі, який відбуває знання. Ти віднині стаєш для багатьох видимою духовною особою. Особою, яка веде духовне, глибоке життя. І це є дуже важливо, щоб в цій духовності зрозуміти, хто є найважливіший. Бог мене кличе. Бог мені дає, Бог мене висуває до цього світу, щоб бути видимим знаком. Коли ангел входить, каже,
Вона має дуже глибокі вплив, тому що вона показує нам, що ми раділи. Це радість. Вона сьогодні нам не потрібна. Це не є зовнішня радість, яку сьогодні світ пропонує, яка може має такий дуже плиткий вимір, яка має дуже короткий час. Це є радість того, що ти належиш до Бога. Радість того, що Бог тебе вибрав. Радість того, що Він тебе покликав і що Він тобі дає цю благодать. Це не є заслуга ані твоя, ані ніхто з нас присутніх. Не заслужив собі того, щоб бути покликаним, щоб бути вибраним. Це є дар. І з цього дару нам сьогодні потрібно радіти. За нього також дякувати і прославляти Бога. Так як Марія. Господь її вибирає на особливе своє знання, щоб вона стала матір'ю нашого Спасителя, щоб вона стала тим знанням, через яке прийде наше спасіння. Так само і сьогодні, Вікторе, Господь тобі об'являє, що Він хоче, щоб ти радів з того, що Він вибирає тебе на своє знання, на те, щоб ти став тим, який буде проголошувати Його Слово, який буде проголошувати Його присутність своїм життям, своїм прикладом, своїми словами, своєю поведінкою. Колись один з моїх співбратів в ордені францисканському розказував мені своє свідоцтво. Наш орден францисканців був колись дуже міцно розвинутий на території Франції, але під час французької революції практично був повністю знищений. З великої кількості монастирів ні один не залишився. Всі монастирі були закриті, забрані владою. І до сьогоднішнього дня більшість тих монастирів, так насправді, деякі повернулися до церкви, але не повернулися до ордену. І в 90-х роках орден наново повернувся до Франції. Тільки тепер, в 90-х роках. І почали на півдні Франції місію наново, якби такого повернення до того, де орден багато віків був дуже сильним. І цей брат, який був посланий одним з перших, щоб закладати цю нашу присутність, сказав, що він зрозумів, що те, чого потребують французи, мешканці Франції, це видимого знаку. І він каже, я не знав, як мені навчати, як мені переконувати людей, які дуже віддалились від Бога. Почав просто ходити в хабіті. Кожного дня, всюди, в магазині, на вулиці, перестав користуватися автомобілем, почав їздити автобусом в хабіті. І дуже багато людей, коли побачили його як видимий знак, почали його питати, а з якої ви церкви? А де ви відправляєте службу? І дуже багато тих людей, яких він зустрів, побачив, почали приходити до цього покинутого храму, який вже був закритий. І в дуже швидкому часі в нього з кожного храму появилась навіть досить численна спільнота віруючих. Він нічого не робив. Він просто був, але був видимим знаком. І це, думаю, що також і сьогодні для нас є і прикладом, але й заохоченням до того, щоб ми, як ті, які є вибрані Богом, ніколи цього не соромилися. Щоб ми ніколи не боялися визнаватися до того, ким ми є, що є нашою тотожністю, яка є наша віра, які цінності ми проголошуємо навіть своїм зовнішнім виглядом. Марія отримала це велике послання, але дуже і завдання. Не можемо сказати, що від моменту благовіщення життя Марії стало легше. Як бачимо далі сторінки Євангелія, хоча ми навіть Євангелія від Луки бачимо, що відразу після благовіщення в Марії починаються великі випробування. Тому і Вікторе, я не можу тобі від імені церкви сьогодні обіцяти, що від сьогодні, завдяки тому, що ти будеш носити духовний одяг, твоє життя стане легше.
може навпаки, то йдуть випробування твоєї віри, твоїх відносин з Богом. Може, нараз ти будеш думати, чи вдягати цей духовний одяг, чи піти по світському. Може, нараз будеш мати різні вагання на дорозі свого покликання. Але завжди дивись на Марію, яка була вірна Богові в усьому і до кінця. Може, навіть не до кінця розуміла, чи те, що Бог її об'явив. Але настільки любила, настільки повірила, що була вірна до кінця. Нехай мені станеться за словом Твоїм. Нехай, Вікторе, воля Божа сьогодні станеться не по Твоїй волі, не по нашій волі, а за словом Божим, за згідно з волею Бога. Нехай Твоє життя буде власне таким виконанням, з радістю, з такою великою вдячністю волі Твого, який Тебе від моменту Твого зачаття вибрав, покохав, який Тебе провадив і завжди буде провадити. Молімо сьогодні, брати і сестри, за цього юнака, за Віктора, який за мить стане виданим знаком, щоб він був укріплений і тою вірою у Марі, але також і в нашої братньої любові, як спільноти церкви, щоб він відчував нас дуже підтримку, або теж відчував нас те, що сказав на початку тесть Петро, ця родина сигналів, що він відчував, що він належить до родини і сигналів, і архідієсезі, і цієї другої церкви, якою ми є, яка є таке даний час в світі особливо знаряддя дії.